Нові свіжі бригади українських збройних сил продовжують навчання за стандартами НАТО у Великій Британії. Живіть з цим, як хочете. З липня підготовку пройшли уже 5 тисяч бійців Збройних сил України. Про це повідомляє Генштаб. Вони отримали базові знання, вміння і навички з тактичної медицини, інженерної, вогневої, психологічної та тактичної підготовки, включаючи ведення наступальних та оборонних дій в урбанізованій місцевості, йдеться в повідомленні. Програма з навчання українських військових отримала назву «Інтерфлекс». До неї приєднались інструктори з Канади, Нідерландів, Нової Зеландії, Великої Британії та України. Зазначається, що найближчим часом навчання розширять і започаткують програму з підготовки молодших командирів військових частин та підрозділів Збройних сил України. Нагадаємо, що з 8 серпня Міноборони Фінляндії повідомило, що країна направляє близько 20 інструкторів на навчальну підтримку, організовану у Великій Британії. Мета – навчити базовим військовим навичкам близько 10 тисяч українських добровольців. Навчання відбудеться до кінця цього року, йдеться в повідомленні. А Данія також заявила, що приєдналась до навчання українських військових у Великій Британії. Друзі, є в нас перший гість, перше включення. Раді вітати в нашому ефірі Валерія Прозапаса, офіцера Збройних сил України. Пане Валерію, вітаємо вас. Добрий ранок. Пане Валерію, от скажіть нам, наскільки, наскільки ранок добрий, зокрема, на тій ділянці того фронту, який вірений вам, тому що вчора був надзвичайно неспокійний вечір, ми бачили, як червоніла абсолютно вся Україна, маємо вже і підтвердження дуже конкретних прильотів. То що ви скажете про ту лінію фронту, де ви знаходитесь? На лінії фронту Херсонського напрямку червона лінія, червона зона постійно. Там обстріли тривають 24/7, і постійна ракетна небезпека, і перевага росіян в авіації поки нікуди не ділася. Не дивлячись на це, просування в полі, те, що сталося кілька днів тому, дуже суттєво покращило позиції Збройних сил. Росіяни там знаходяться в дуже поганій оперативній обстановці. Всі, мабуть, вже чули заяви українських посадовців про те, що вони навіть запрошували і перемовини, і режим припинення вогню тимчасово для того, щоб відвести свої підрозділи. І там дійсно вони притиснуті до Дніпра, тому там така ситуація зараз хитка. Я думаю, що наше командування все це прекрасно спланувало. Я думаю, що справа часу, коли вони будуть відкинуті на лівий берег. І я дуже сподіваюся, що не всі, а переважна більшість їх як мінімум попаде в полон. Uh-huh. Тому на Херсонському напрямку більш-менш все зрозуміло. Вважаю, що зараз буде найскладніший напрямок – це Запорізький, Донецький. І, відповідно, я отримав завдання переміститися в Донецький напрямок. Так що скоро будемо з вами говорити з Донбасу. Так, ми сьогодні вже з моїм колегою Павлом Рольником встигли пожартувати, що якраз на 15 вересня у росіян було заплановано вихід на адмінкордони Донецької області, і відповідно їм це не вдалося. Але дозвольте, пане Валерію, я все ж таки продовжу лінію Херсонську. Буквально вчора ввечері стало відомо, що Збройні сили України звільнили Кисельовку, і, як зараз кажуть, що від Херсону їх, тобто наші Збройні сили, відділяє лише Чорнобаївка. Звужується або зменшується ця дистанція до самого Херсона. Чи правильно ми розуміємо, що як такого контрнаступу або контрнаступальних дій не відбувається, але звільнення і поволі просування все ж таки є? Це будуть писати цю ситуацію в майбутніх підручниках, як це називати. Тому що дійсно, ніби і не було таких потужних, як ми звикли бачити в фільмах про війну, наступальних дій, але тим не менше результат, як бачите, є. Я думаю, що це просто така нова військова стратегія, дійсно, яка здивувала весь світ. Це такий комплекс дій сухопутних військ з застосуванням високоточної зброї, коли просто противник, можна сказати, не вступаючи в такі польові бої, змушені відкатуватися назад під тиском оцього комплексу заходів піхоти, артилерії і далекобійної зброї. Воно, вроді, звучить нічого складного, але організувати все це, я уявляю, яких зусиль
вартувало і командуванню, і відповідно нам, ті, хто ці накази виконував. Тому що я особисто з травня місяця на моїх очах все це відбувалося. І кілька населених пунктів, той же Сухий Ставок, наприклад, або Давидів Брід, або на Ташки Селівка, я думаю, що ми будемо з ними боротися всю зиму там. Угу. Виявляється, бачите, як воно відносно швидко вийшло. Тому треба розвивати цей успіх. Я переконаний, що час ще є до того, як погода цьому стане заважати суттєво. І будемо сподіватися, що все ж таки Херсон – це справа недалекого майбутнього. Пане Валерію, але от буквально днями була інформація повідомлена від оперативного командування «Південь», що російські злочинці навіть зараз шукають способи, методи, шляхи, як вийти на умовний зв'язок із українською стороною для того, аби здатися в полон. Вони хочуть, звісно, це все юридично узгодити, дуже вони грамотні, хочуть це все під егідою Червоного Хреста зробити, щоб точно бути впевненими, що їх недорогоцінні життя будуть збережені. Що вам про це відомо і що так сильно впливає на їхні настрої, що вони готові скласти лапки, зброю і вийти здатися? Я тут не настільки оптимістичний, тому що обстріли, в тому числі ракетні і авіаційні удари продовжуються. Тобто ніхто там білий прапор ще не підняв. Чутки, на рівні чутків все це ходить. Причому не тільки про те, що ви сказали. От буквально є населені пункти, де місцеві мешканці повідомляють, що на деяких хатах, там де стоять переважно так звані мобілізовані з ДНР, там білі прапори вони прив'язують до парканів. Тобто якесь враження там є 100%. Крім того, очевидно, що безпосередньо польові підрозділи, в них мотивація впала дуже, тому що якщо раніше вони дійсно більш-менш тримались за свої позиції, то зараз, як бачимо, вони відходять без суттєвого спротиву. Інша справа, повторюю, що ракетні удари, авіація, то в цьому їхня перевага. Тому і вони не припиняються. Тобто якийсь план оборони своїх позицій у них все ж таки є. І поки вони не будуть зайняті українськими військовими, казати про те, що все закінчилося, я вважаю, ще зарано. Згадали про підручники історії, пане Валерій. Дійсно, колись в них буде вписана ця 5-6-денна велика і дуже масштабна і динамічна спецоперація. І от те, що відбулося на Харківщині, в переважній більшості всі оцінюють як неймовірний здобуток Збройних сил України. Всі країни-партнери України просто пишаються, деякі в захваті від того, наскільки швидко, злагоджено і результативно була здійснена ця спецоперація. Ну, але знаходиться і критик. Критик – це Кадиров. Він каже, що, друзі, Росія нікуди не відступала. Це такі стратегічні тонкощі військової справи, і ви нічого не розумієте в веденні бойових дій. Росія ще всім все покаже. Виглядає на те, що вони хочуть нас заманити під Москву і там спалити разом з Москвою. От якось такі стратегічні операції, мабуть, в голові в Кадирова. Він на внутрішню аудиторію працює з такими заявами. І чи розуміє він, наскільки жалюгідно виглядає? Нема дна в жалюгідності російської телевізійної аудиторії. Вони можуть казати все, що захочуть. І це на 100% спрямовано, звичайно, на того недолугого російського обивателя, який не може собі уявити, що їхня велика і непобідніма робоча крестьянська може десь вибачте, від української армії, якої, як вони думали, не існує. Тому зважати на слова таких типу Кадирова, звичайно, серйозно не потрібно, але мати на увазі треба, тому що вони іноді проговорюються і видають свої плани заздалегідь. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.